Російські військові тепер залишилися без зв'язку. Дійсно, ситуація непроста. Пентагон заблокував використання Старлінка росіянами на фронті. Міністерство оборони США співпрацює з компанією SpaceX Ілона Маска, щоб запобігати використанню супутникового зв'язку Starlink окупантами. Наразі ми успішно протидіємо використанню Росією Starlink, але я впевнений, що Росія продовжить спроби знайти способи використовувати термінали та інші комерційні системи зв'язку. Starlink погано глушиться українською РЕП, тому росіяни могли легко обмінюватись інформацією у військових цілях між собою. Тобто росіяни, використовуючи Starlink, передавали ту или іну інформацію касательно і бойових дій, касательно і розвідданих, і так далі, і тому подобне. Перший помічник міністра оборони США з космічної політики Джон Пламп повідомив, що ймовірно підключення росіян до Старлінка і надалі залишиться проблемною темою. Проте сьогодні вдалося знайти гарні рішення між Старлінком та Україною. Він не уточнював жодних механізмів і деталей, як саме було припинено доступ до зв'язку окупантам. Якщо дати повну інформацію касательно, яким образом це буде відбуватися, то росіяни будуть вже якось нарабатувати механізми касательно обходу этой блокировки, и, соответственно, сейчас, на данный момент, никто ничего, ни единого слова не скажет касательно, какими техническими средствами, способами будет осуществляться эта блокировка. Несанкційне використання терміналів Starlink росіянами далеко не новина. Незважаючи на заборони, його навіть рекламують у тій же Росії. І без секрету говорять про те, що вони працюють з допомогою підписки, оформленої на ім'я жителів європейських країн, де технологія ліцензована. Ті Starlinki, які зараз використовують росіяни, вони, як би сказати, незаконно завезені с стран, которых, с которыми россияне общаются и у которых есть беспрепятственная возможность их вывести. Тобто це країни ближнього зарубіжжя в основному. Розуміючи, як росіяни використовують Starlink, можна зробити короткий висновок про те, як Пентагон збирається обмежити їх використання. Моніторя ту інформацію касательно переміщення Starlinkів можна вже понимать их количество, то есть со стороны Пентагона и Илона Маска, которое используется в военных действиях россиян на нашей территории. И учитывая ту процедуру, каким образом происходит регистрация и проплата аккаунта Старлинка, там четко можно отследить, что проплата идет, например, с российской карты банковской, соответственно, будет блокироваться. Аккаунт, например, в доменной группе там, Российской Федерации, соответственно, будет блокироваться. Чи буде Росія шукати нові шляхи знову-таки дістатися до Старлінка? Адже їм без нього, напевно, дуже сумно. Вони в будь-якому випадку вже іщуть ті путі, навіть до моменту відключення. Вони іщуть путі, яким образом обійти ці відключення. Соответственно, коли їх відключать, вони вже будуть пробувати використовувати якісь алгоритми, якісь механізми касательно того, щоб їх опять включити. Що ж тепер означає для вояк Росії втрата зв'язку на полі бою? В першу чергу, це великі втрати в скорости и актуальности информации, то есть скорость передачи и актуальность той информации, которую они передают. То есть если у них забрали механизм, и они сейчас очень поспешно ищут другие механизмы касательно как ту информацию, которую они передавали через Starlink, передавать сейчас, соответственно, теряется время, теряются какие-то тактические возможности. В принципе, это может влиять и на ход боевых действий, соответственно, они могут нести в этом случае большие потери и в живой, и в технической силе. Для Росії, звичайно, правила не писані. Адже навіть те, на що в них заборона, вони примудряються на всю рекламувати в своїй країні. Але в цьому свій час, адже і тепер така річ, як швидкісний доступ до інтернету на війні з Україною, для них тепер недоступний. І щоб вони не намагалися з цим зробити, завжди знайдеться кілька нових заборон і санкцій для влади Росії.